Європарламент підтримає безвизовий режим для України, якщо таке рішення ухвалить Єврокомісія. У цьому Петра Порошенка запевнили євродепутати. Вони сьогодні прибули до столиці. Делегати наголосили, старий світ готовий відкрити нам кордони. Утім, і Україна має виконати необхідні зобов'язання. Порошенко в цьому політиків запевнив, каже, співпраця з ЄС життєво необхідна для України. І держава робитиме все, аби поглибити такий процес зі спілкою. Тільки всього для цього зробити не можуть народні обранці. Сьогодні вони розглядали пакет законопроєктів, необхідних для лібералізації візового режиму з ЄС. Мали ухвалити відразу 12 документів, зокрема, змінити Трудовий кодекс і запровадити антикорупційні зміни. Загалом, на сьогодні парламентові вистачило часу і голосів тільки на 5 законів. Олена Лунькова більше. Таке зрідка побачиш, але нині Рада працює понаднормово. Продовжують робочий день задля безвізового режиму. Сьогодні парламент мав ухвалити 12 необхідних для Євроспілки законів. Від самого ранку нагадати про це до Ради прийшов прем'єр-міністр. Для контролю провів і євродепутатів. Щоправда, слухали вони не надто уважно, майже весь час фотографувалися. Яценюк звітує, уряд зробив усе, тож тепер усе за народними обранцями. Нам будуть допомагати тільки тоді, коли ми допомагаємо самі собі. Українські громадяни заслуговують на безвізовий режим, тому що український парламент знає, що таке політична відповідальність і політична єдність, і прийме всі закони. Найскладніша дискусія займається навколо нового трудового кодексу. Його обговорюють кілька годин, вирішують доопрацювати. Втім, після прохання міністра соціальної політики необхідно. Кількість голосів законопроект набирає. Це надзвичайно важливо, що коли вони до нас приїжджають і ми показуємо трудовий кодекс 72-го року, вони кажуть: хлопці, в якій країні ви живете? Треба змінювати ці умови. Ми останні серед пострадянських країн, коли змінюємо цю систему. Ми з цією реформою на 14 років вже запізнилися. По обіді стають до найскладнішого – антикорупційних законів. Працюють не дуже натхненно. Голосів бракне, законопроекти називають сміттям, звинувачуючи міністра юстиції, що документи сирі, а спікера, що тисне на нардепів. Спікер не здається, сам іде в атаку і ставить законопроекти на переголосування по кілька разів. Тут не йде мова про приниження українського парламенту. Тут йде мова про те, чи здатний український парламент приймати рішення, які будуть ефективно вибудовувати боротьбу з корупцією, а не займатися тим, чим, на превеликий жаль, займались і в тому числі в стінах цього парламенту, продаючи, вибачте на слові, по 3-5 тисяч доларів за запит. Я плювати хотів на таких депутатів. З великої трибуни. Навіть опльовані вони не здаються. До опрацювання сирих проєктів відкладають до вівторка. Спікер закриває засідання. Утім, дедлайн Євроспілки вже у понеділок. Заступник голови президентського блоку заспокоює. Було спілкування з міністром юстиції. Він сказав, що ми зараз проголосували поправки, ми показали, що ми працюємо над цим законопроєктом, і є бачення, що якщо ми проголосуємо 10-го, то нічого страшного не буде. Не розглянутиму нині депутати залишили приблизно 40 поправок до законопроєктів. Олена Лунькова, Андрій Шурин, програма «Вікна», СТБ.